Святогірська, саме Донецький обласний дитячо-молодіжний санаторно-оздоровчий комплекс «Прилина Донеччини» був обраний в цьому році місцем проведення конкурсу «Краса без обмежень». Зі 185 претенденток тільки 12 дівчат отримали право брати участь у конкурсі. Вони приїхали з 11 регіонів України. Донецька обласна держадміністрація, громадські організації докладають усі зусилля, аби конкурс був яскравим та незабутнім. Активно підтримує захід громадська ініціатива Олексія Азарова «Наш регіон». Сегодня особо нужно уделить большому количеству инвалидов, которые сегодня находятся в колясках. И вся статистика в нашей стране говорит о том, что это произошло только из-за травм. 95%. Конкурс тривав у кілька етапів. Кожен перемежався яскравим сценічним дійством. Дівчини мали розповісти про себе, проявити артистичність та вміння триматися на сцені, рухатися у танку. Останній етап – урочистий вихід красунь у вечірніх сукнях. Слов'янка Сніжана Кернична під час проведення у 2009 році першого конкурсу «Краса без обмежень» стала його першою красунею. Каже, кожний конкурс неповторний. Дуже красиве місце. А вот я смотрю, очень публика такая теплая, очень хорошо встречает девушек. Очень интересно сделана сцена, вот эти вот огни, огромный экран, очень красиво, мне нравится. Конкурс «Краса без обмежень» служить дівчатам своєрідним життєвим стартом. Ті, хто подолав себе і наважився брати у ньому участь, потім не бояться долати життєві труднощі. В основному це успіх обезпечений. Це люди получать высшее образование, создают семьи, трудоустраиваются, заводят детей. После вот этого конкурса те, которые находятся в зале, они понимают, насколько это важно, что если на сцену вышел, преодолел себя, то и он также может. Журі важко було остаточно визначити першість. Кожна дівчина достойно проявила себе. Корону першої красуні отримала Ірина Петровська з Запоріжжя. Усі учасниці отримали велику кількість подарунків від Донецької облдержадміністрації та громадської ініціативи «Наш регіон», численних організацій. Зокрема, «Наш регіон» подарував телевізори і побутову техніку. Красуні та їх рідні вдячні організаторам та громадській ініціативі «Наш регіон» за свято.